Зрозуміло, що Україна не є членом НАТО, ми це розуміємо, ми адекватні люди. Роками ми чули про нібито відкриті двері, але вже почули також, що нам туди не увійти, і це правда, і треба це визнавати. Я радий, що наш народ починає це розуміти і розраховувати на себе і на наших партнерів, які нам допомагають. Це буде спрямовано проти Європи, якщо Україна не витримає. Тому я дуже вас прошу, допомагайте собі через те, що допомагаєте нам. Ви знаєте, якої зброї ми потребуємо? Всі знають. Ви знаєте, яких засобів захисту ми потребуємо? Ви знаєте, що нам життєво необхідно? Літаки. І без ваших зусиль нам було би вкрай складно. Я вам вдячний ще раз, але зрозумійте, ми потребуємо.